Київ можна знати і можна любити, але справжній зв'язок із містом з'являється тоді, коли ти вчишся його бачити, зупинятися, піднімати очі і помічати деталі. У цей момент місто перестає бути фоном і стає частиною твоєї пам'яті та ідентичності. Мій гість Арсеній Фінберг, засновник «Цікавого Києва», людина, яка вчила киян дивитися на місто уважніше. Ми говоримо про Київ і вимушений Ужгород, про традицію як шлях, батьківство і штучний інтелект як інструмент мислення в світі, що змінюється. Я Влада Недак. Це подкаст «Твоє моє. Ідентичність». Починаємо. Ти людина, яка пов'язана з великими проєктами. Це «Цікавий Київ», це проєкт «Дрім Київ». Взагалі я називаю тебе громадським активістом. А як би ти хотів сьогодні себе охарактеризувати в розрізі ідентичності, в розрізі приналежності? Це завжди багатогранне запитання, по яке можна знімати прошарки в залежності від аудиторії, від того, що цікавиться. Напевно, перше, що я почну, це є батько 2 дітей. Да? Тобто, напевно, з світових досягнень я можу це вважати одне з найбільших для себе. Громадський активіст, напевно, так. Дехто мене знає як автора першої петиції до Київської міської адміністрації, першої успішної петиції до Київської міської адміністрації, яка тоді зібрала 10 тисяч голосів. І це була взагалі перша спроба публічних петицій в місті Києві. Останні років 10 я став спеціалістом з IT, да, при тому, що від цього титулу я біг майже все своє життя. А мені ще в школі провокували IT-кар'єру, від якої я намагався відмахуватись, але вона мене наздогнала вже в преклонному віці 35. З великих проєктів я, напевно, погоджуюсь з твоєю оцінкою про «Цікавий Київ». Це проєкт, який я заснував і яким я займався майже 15 років. Це все ще малий бізнес, але завдяки ньому, я сподіваюся, чимало киян дізнались про своє місто і зацікавилось своїм містом і почало гуляти своїм містом, тому що за час існування проєктів ми розробили близько 300 різних екскурсій містом. Питання стосовно відчуття Києва як міста єврейського. Чи можеш ти його так назвати? Давай відразу, знаєш, я в школі займався дебатами, і для мене, для того, щоб в розмові ми говорили про одне і те саме, важливі дефініції. Тобто ми говоримо про сучасний Київ, ми говоримо про Київ взагалі, ми говоримо про Київ 19 століття. Я думаю, що ми говоримо про сучасний Київ. Сучасний Київ – це столиця великої держави, полінаціональної держави, де проживає чимало євреїв. Це столиця великої держави, яка також під час війни приютила чимало людей, які переїхали з інших міст. Назвати Київ єврейським містом мені важко, але назвати Київ містом, в якому євреям комфортно живеться, так, однозначно. І я абсолютно впевнений, що на сьогоднішній день і Київ, і Україна є для євреїв місцем набагато більш безпечним і комфортним, ніж більшість європейських столиць. Повертаючись до визначення єврейськості, да, або міста, наповнене єврейською історією, взагалі, як ти вважаєш, відчуваєш, це саме те, що ти народився в Києві, це вплинуло на твою ідентичність єврейську? Я неодноразово себе назвав і називаю фанатиком міста. Я виріс в Києві, більшість свого життя я прожив в Києві. І навіть зараз, коли вимушена наша родина живе в Ужгороді, я все одно душою в Києві, і мені Києва дуже не вистачає. Я закінчив школу зверху Андріївського звозу, потім я спустився в Могилянку вниз Андріївського звозу, і що в школі, що в університеті я прогулював пари на одних і тих самих красивих київських схилах, з яких відкривались найкращі краєвиди на місто. І найцікавіші
уроки в школі були хімії і фізики, тому що вікна кабінетів виходили на Андріївську церкву і на Андріївський узвіз. Я дуже люблю моє місто, я можу довго гуляти ним, я можу розповідати про багато будинків, я водив по ньому екскурсії. Насправді в цікавому Києві досі, напевно, найпопулярніша екскурсія є екскурсія «Секретний Київ», яку я створив 15 років тому, яка досі майже кожного тижня проводиться і досі збирає людей. Це менше про історію, а більше про те, що я навчаю людей спостерігати місто. Зупинятися, роздивлятися, піднімати очі вгору, дивитися на будинки. Тобто екскурсія «Секретний Київ» – це не про історію міста, хоча історичні моменти ми, звісно, там згадуємо, але це про усілякі цікаві місця, які є навкруги нас, і які ми в щоденному поспіху просто не помічаємо, тому що ми дивимося колись собі під ноги або в телефон. Ти зараз проживаєш в Ужгороді, і наскільки ти встиг роздивитись це місто з точки зору історії, з точки зору людей, приналежностей, ідентичностей? Я був на декількох екскурсіях, тобто я трошки вивчив історію цього міста, яке українським містом є не так довго. Да? Це місто воно побувало між багатьма країнами і багатьма народами. І, відповідно, кожен з них залишив якийсь свій слід в історії і архітектурі цього міста. Воно є красиве, воно є затишне, воно є комфортне, воно є дуже маленьким. Це максимально безпечне місце, особливо сьогодні. І так воно є досить комфортним. Але все ж таки масштаб Ужгорода дуже важко порівнювати з масштабами Києва. І, звісно, мені не вистачає великої кількості активностей, які в мене були в Києві, в Ужгороді. Можливо, саме через те я зацікавився настільними іграми. Це таке захоплення, яке я ніколи не бачив для себе в Києві, тому що на це взагалі ніколи навіть подумати на це не вистачало часу. Якщо запропонувати нашим слухачам і слухачкам ідею, чого варто вивчати свої міста, міста, в яких ти народився або проживаєш, опинився зараз, проводиш свій час, що це дає, що це може дати? Це дуже індивідуально. Я не люблю, коли щось стає обов'язком. Я, так як з єврейством людина має зрозуміти, що йому це важливо, і що ця ідентичність для нього є важливою. Так само і з історією свого міста людина повинна відчувати свій зв'язок з цим містом для того, щоб починати вивчати історію. Да? Для мене найкращим лейтмотивом цього є досить стара пісня Скрябіна, про людину, яка мріє про виїзд з країни. Це, напевно, те, чому виховують батьки, і те, що батьки мають донести своїм дітям. Да? Це те, що якщо людина з дитинства бачить красу міста, відчуває його привабливість, розуміє, що це його місто, це місто, де виріс він, а також його пращури. Якщо він відчуває, що це йому важливо, тоді людина починає цікавитись містом. Інша сторона, в нас чимало тих, хто починає цікавитись містом вже в досить дорослому віці, коли вони зупиняються і починають роздивлятися навколо і бачать, в якому красивому місті вони живуть і наскільки багато цікавого є навкруги них. Може, це прозвучить трохи зухвало, але я вважаю, що вже майже 20 років тому нам вдалося трохи перевернути представлення містян про познання свого міста та про екскурсії. Бо коли я тільки починав займатися екскурсіями Києвом, це переважно були історичні, сухі екскурсії. І молодь абсолютно не розуміла, навіщо їм на них ходити, тому що це було нудно, це було нецікаво. Це було зазвичай через примус, це було щось, що молодь переважно хотіла уникати. За 15 років існування «Цікавого Києва», як я вже казав, ми створили близько 300 різних маршрутів. І ми намагались відкрити максимальну кількість різних аспектів того,
за що можна любити Київ. Одні з перших почали використовувати слоган, що ми закохуємо в місто. Я вже говорив про секретний Київ. Ми почали відкривати дахи Києва, ми почали відкривати підземелля Києва, ми вводили в дренажні системи, ми перші запустили екскурсії на сігвеях, ми проводили екскурсії містичним Києвом, ми проводили театралізовані екскурсії. Ми намагались відкривати в Києві ті двері, які завжди були зачинені для широкого загалу. І саме тим нам вдалося зацікавити молодь. І досі більшість аудиторії, які приходять на наші екскурсії, це є молодь. Ми вже далеко не одні. Багато з тих, кого ми виховували, вже створили свої агенції. І це приємна конкуренція, тому що насправді більшість часу, коли працював «Цікавий Київ», гарної конкуренції майже не було. Але ми випустили 10 випусків своїх курсів екскурсоводів, тому що, пропрацювавши певну кількість років, ми зрозуміли, що саме ми вже розуміємо, що треба аудиторії, як треба підготувати екскурсію так, щоб вона вийшла цікавою, оригінальною і вона сподобалась аудиторії. Одна з найбільших платформ Netflix робить серіали про сучасне єврейське життя. Я зростала на здебільшого фільмах, згадках, документальних фільмах про історію Холокосту. І питання – навіщо? Ми з тобою живемо в абсолютно інших парадигмах. На жаль, в Україні єврей – це ще сприймається як якась диковинка. Да? Тобто, якщо в якійсь спільноті, класі неєврейській з'являється єврей, це зазвичай біла ворона, тобто люди не дуже знають, хто такі євреї. Це не викликає агресію, але це викликає подив. Як афроамериканець приблизно в класі львівської школи, так само і виглядає єврей в класі львівської школи. Да? Тому що, на жаль, не так багато залишилось в порівнянні з тим, що було навіть в мої часи, коли в нас в класі було 5 чи 6 єврейських дітей. В неєврейській школі в центрі Києва. В американській культурі, насправді ж, кількість євреїв і кількість реформістських євреїв, вона величезна, вона всюди. Для української аудиторії знати рабина – це щось, ти маєш якось бути дуже сильно близький до громади, щоб бути знайомим. Для американської аудиторії, для якої переважно все ж таки Netflix працює, давай розуміти, це щось the guy who lives next door. Да? Тобто людина, яка живе, і там єврейська громада, вона є набагато більш численна, і вона є набагато більш широко представлена в усіх сферах життя. Тому тема цього серіалу для американської аудиторії, вона абсолютно зрозуміла. Для нас це трохи виглядає дивно, я згоден, тому що такий кейс в нас публічно, їх не так багато. Але, тим не менш, продовжуючи тему серіалів, давай подивимося на той же серіал «Менори», який, мені здається, робить велику роботу по популяризації єврейської культури. Це є сучасний підхід, український продакшн, який є досить успішний. Якщо говорити про родину, і я дуже поважаю твого батька, я щаслива з ним працювати в видавничому напрямку, і він працює, а я лише людина, яка має ідею. Наскільки родина була тим фактором, яка вплинула і сформувала твою ідентичність? На 100%. Я є сином свого батька, я сином своєї матері, і саме та атмосфера, в якій я виховувалась, вони 100% вплинули на те, яким виріс я. Розкажи про цю атмосферу. От що було в дитинстві? Знаєш, от просто такий цікавий факт. Батько досить популярний, батько досить відомий в певних колах, його знають. І в певний момент, приходячи в якусь нову аудиторію, зазвичай про мене казали, це син Леоніда Фінберга. І в якісь молоді роки мене це дратувало. Тому що, звісно, я хотів відстоювати, що це я, а не просто син Леоніда Фінберга. Але трохи, коли я подорослішав, я зрозумів, з якою гордістю я це чув. І мені було приємно, коли так казали. Я виховувався в люблячій сім'ї, мене любили, і при тому мене не обмежували. Мені давали цікавитись тим, що було цікаво мені. Мене ні до чого не схиляли насильно. І я ріс в атмосфері свободи вибору, свободи пошуку себе. І майже в будь-яких моїх ідеях чи моїх
тому що мені було цікаво, я завжди отримав підтримку від обох батьків. Твої перші згадування от про якісь такі єврейські моменти твого життя, що це може бути? Мені здається, що я майже все своє життя знав про своє єврейство, тобто це не було таємницею, це було те, що якби в нас завжди проговорювалось, але при тому, що переважна більшість нашої родини сьогодні це абсолютно світська родина, да, яка не є, не можна казати, не є релігійною, але не є точно ортодоксальною, крім моєї сестри, яка стала ребецен, яка вийшла заміж за хабатського рабина. Я виховувався зі знаннями, але як такової єврейської культури в нас було дуже мало в родині. І тому моє реальне занурення в єврейство почалось вже, напевно, в студентські роки. Це Гілель, да, і мене заманили безкоштовною поїздкою в Санкт-Петербург на семінар, а потім ще й безкоштовною поїздкою в Ізраїль. Ну, для студентів, особливо в ті роки, це було дуже цікаво. Ти трохи знаєш, що я досі є певним чином дотичним до діяльності цієї організації, тому що для мене це був якраз той мосток, який привів мене до єврейства, до юдаїзму. Насправді, тут дуже класні проекти були в ті часи в Гілелі, коли ми сідали на мікроавтобус і їздили по всій Україні, проводячи пасхальні седери або седери Рош ха-Шана. Ми їздили по всій Україні, це була Західна Україна, це була Закарпаття, це була Львівщина. І ми приїздили в якісь села, де могли залишатися одна єврейська родина, дві єврейських родини. І ми для них проводили ці седери. І дуже часто ми чули таку фразу, ви знаєте, що востаннє ми проводили седер Пейсах ще до Другої світової війни. І, напевно, одна з ідей, які до мене дійшли тоді, що хто я такий, щоб відкидати культуру, яку з такими зусиллями десятки поколінь моїх пращурів несли крізь віки. І саме тому це був мій місток. Я все ще не став ортодоксальним євреєм, але я намагаюсь дотримуватись певної кількості традицій, намагаюсь це доносити своїм дітям, але знову ж таки я не хочу, щоб це було насильно. Я їх намагаюсь давати можливість дотику до різних проявів єврейської культури і сподіваюся, що вони також знайдуть свій такий місточок, коли їм буде це на це час. Я люблю прям живі приклади. Чи у вас є улюблене свято, або ви щось обов'язково робите з святкування Рош ха-Шани, Сукота, або Йом-Кіпуру, посту, ти безпосередньо? Я безпосередньо так притримуюсь. Тобто для мене якраз Йом-Кіпур і пост 9 ава – це два пости, які я намагаюся особисто тримати. Для дітей, звісно, найкраще свято – це Ханука, бо батьки дають гроші. Це завжди дітям найбільше подобається. Напевно, в Ужгороді ми навіть трохи більше залучені до єврейського життя громади, ніж було в Києві. Ну, по-перше, діти вже трошки підросли. Да? Мої діти, звісно, мають єврейські імена. Ми зробили моєму сину ібрит. Насправді, в нас з дружиною, напевно, була перша прогресивна хупа в Києві. Це було в Галицькій синагозі. Це був мікс чоловіки-жінки, при тому, що і проводили ортодоксальні рабини. А хто був равином? Були майже всі головні рабини Києва, тобто був і Реб Блайх, був, мені здається, і Моше Асман. Ну, тобто я в гарних стосунках з більшістю київських громад, тому це було велике свято на 100 з чимось людей. Досить голосно і багато хто був присутній. Ти притримуєшся і, знаєш, от питання дітей, воно... Я притримуюсь в їжі, я намагаюся притримуватись кошер-стайл. Тобто це не кашрут, це кошер-стайл. Я тримаю пости, і я намагаюсь на великі свята з'являтися в синагозі. Щодо шабату? Я роблю все, щоб не працювати в шабат. Тобто я намагаюсь не брати і не робити жодні з робіт, за які мені платять гроші. Я включаю світло, я їжджу на машині, хоча, якщо гарна погода, я, може, краще піду погуляю. Є різні ступені слідування за єврейським законам. Ортодоксальні, вони найчастіше, що ми не робимо ані те, що написано в Святому Писанні, ані все те, що може бути схоже. Я все ж таки намагаюся повертатися до основ, але тим не менш, розуміючи, що світ змінюється і не живе ситуацією 20 віків тому, да, я намагаюся ж таки адаптуватися до сучасного життя, дотримуючись якихось основних законів. Напевно, якщо б в Україні була жива і активна реформістський юдаїзм, напевно, цей підхід був би мені ближче.
Його майже немає в Україні, тому так, я ходжу в Хабатську синагогу, я приятелюю з рабином. Не звіряю наш з тобою вік, але в мене відчуття, що після нас буде все інакше. Відчуття єврейства, ідентичності єврейства. Мені здається, що я мало роблю задля того, щоб навіть мої діти були до цього схильні, скажімо так. Хоча дідусь мене ніколи не схиляв. Він мене захоплював. Тобто він робив так, що мені було самі цікаво. В мене цей навик по відчуттям, я його або втрачаю, або він в мене трансформується в більш таку якусь наказову форму. І мене це бентежить. Давай з тобою розділяти процес самовідчування, про те, що я поганий батько чи я погана мать, і процес приходу наших дітей до єврейства. Давай розділяти ці поняття. І А може бути, я плоха єврейська мать. Може бути, але я дуже боюсь завжди перегнути палку. Я дуже боюсь зробити так, щоб відгорнути моїх дітей від єврейства. У мене є прекрасний приклад моєї дружини, яка закінчила релігійну школу в Києві, а зараз кожного разу вона дуже сильно думає, чи піти на якесь єврейське свято. Тому що це якраз той приклад, який для мене негативний, коли в певний момент перетисли, і відбили будь-яке бажання. Хоча ми разом ходимо на свята зараз, і зараз вже все краще. Я дуже хотів би, щоб мої діти знайшли свій шлях. Їм вже не повезло, вони не ростуть в єврейській ортодоксальній родині, тобто вони не знають, що це єдиний вірний путь, і іншого шляху бути не може. Тому я намагаюсь підкидати їм якісь мости, які вони можуть пройти. І знаєш, воно для мене як розкривається дуже цікаво. Тобто при тому, що молодший, в нього зараз бунтівний вік, це 12 років, він принципово відштовхує більшість моїх намагань повести його на свята, йому скучно там. Давай називати речі своїми іменами. Якщо повести дитину 12 років на єврейське релігійне свято в синагозі, там йому буде нецікаво від слова зовсім. Але при тому, знаєш, в якийсь момент він мені заявив, я ж розумію, що моя дружина буде єврейка. Я так, а звідки це? Як же? Для тебе це було важливо, значить це і має бути важливо для мене. Тобто це не те, що я йому це якось, але це те, що він зчитує, знаєш, якоюсь. Моя дочка також цікавилась менше, але вже 3-й рік поспіль вона їздить в табори від Мідраші Ціанід. Вона є релігійною, але при тому вона не є ультраортодоксальною організацією, вона є більш сіоністською організацією. І це також її шлях до єврейства. І коли вона мені розповідає, знаєш, мені було реально цікаво один шабат дотримуватись за всіми правилами, мені приємно це чути. Знаєш, значить, що, можливо, щось ми робимо правильно. Тобто, ще раз, я дуже боюсь перетиснути і передавити. Я хочу намагатися давати їм свої шляхи, свої можливості. Я буду радий, якщо моя дочка пізніше піде в Гілель. Але якщо це буде не Гілель, а якась інша організація, де вона також знайде свою єврейську тушу, мені це буде окей. Як вихованець Гілелю, я дуже багато бачив mixed marriage, змішаних пар, і це мені боліло. Тому що дуже багато людей, дітей, так само як я, в певний момент приходили до юдаїзму і цікавились ним, і хотіли знати більше. В певний момент вони приходили в синагогу, ортодоксальну єдину синагогу, яка була в Києві, де їм казали, а ви тут ніхто, що ви тут робите? І це, я знаю чимало людей, які це відгорнули. Якщо в нас було більше того ж самого Reform Community, можливо, це було б абсолютно по-іншому. Я в прекрасних стосунках з рабином духовним в Києві, я також прекрасно спілкуюся з консерваторською громадою Києва, але, на жаль, в порівнянні з поширенням інших течій, вони дуже-дуже малі. В кожного свій шлях. Я знаю про чимало людей, які зараз є дуже відомими в єврейському світі, які є тим, що називається гер, тобто це люди, які пройшли навернення в юдаїзм, в тому числі в ортодоксальний юдаїзм. Але ще раз хочу наголосити на те, що в кожного свій шлях до того. Людина сама має дійти до того, що їй це потрібно, взяти на себе таку відповідальність. Якщо повертатись до родини, ти сказав, що твоя сестра стала ребецен, і чи є це приклад для дітей, як може бути інакше? Який статус можна обрати
єврейському світі. Це класний приклад для моїх дітей з одного боку. З іншого боку, на жаль, через війну, через різні країни ми майже не бачимось. І я від цього дуже страждаю, тому що я її дуже люблю і дуже скучаю за нею. Ми чуємось по телефону, але вже не бачились дуже давно. І тому казати, що вона є прикладом для моїх дітей, мені важко, тому що от реально вже 4 роки вони ростуть, і це активні роки, коли формується їх свідомість, вони її майже не бачать. Вони підтримують зв'язок, вони спілкуються, в неї 4 прекрасні дочки, тобто це мої племінниці, їх, відповідно, двоюрідні сестри. Вони також час від часу спілкуються. Але через те, що контакт дуже далекий, я ніколи не розумів контакт на відстані. І для них це також люди, які досить далекі від них. Тобто вони знають, що так можна, вони знають, що їх найближчі родичі так живуть, але це не є для них наразі прикладом, тому що майже не перетинаються. Я просто зауважу для наших слухачів, що Ребецен – це дружина равина. Навіть, знаєш, я в побуті скажу, що значить мати сестру, яка стала дружиною равина. Для наших слухачів проговоримо. Зважаючи на те, що вона дружина рабина і мати 4 дочок, вона є директор приватної єврейської клініки, підпорядкування якої близько 300 лікарів. Клас. В нас в родині не прийнято лежати на печі. Тобто, що я, що моя сестра, ми завжди були і є досить активними. І навіть там статус Ребецен не каже, що це жінка, яка сидить вдома і виховує дітей і більше нічого не робить. Тобто ми завжди ділимось один з одним божевільними ідеями. Її ініціативи я запустив колись додаток аудіотора з аудіокоментарями до глав Тори. В цьому плані досить тісно спілкуємося. Вона також, до речі, знайшла свій шлях. Він абсолютно був інший від мене. Вона не була в Гілелі. Мені здається, якраз через Мідрашу Ціаніт вона почала їздити на їх семінари. Потім стала ортодоксальною, і потім вже в неї була хупа з прекрасним рабином, який є членом Бейдіну, і який це є найвищий рабинський суд, і який є також з Києва. Ти пов'язан з найсучаснішими інструментами. Питання, наскільки ці сучасні інструменти допомагають людині визначити свою ідентичність. В мене син, він веде розмови з чатом GPT, і він шукає. Навіть я задавала чату GPT нещодавно питання щодо ідентичності. Він так дуже класно все розклав. Чи ці інструменти налаштовані на те, щоб допомогти людині? Для того, щоб відповісти на твоє питання, треба чітко розуміти, і які інструменти, і хто, і як їх тренував. Я є технологічний гік. Я майже завжди все своє життя намагаюсь бути в курсі всіх технологічних новинок. Я опановую нові технології, які з'являються. Я відразу поширюю ці знання і ділюсь з ними. Я чимало пишу про той же штучний інтелект в себе на Фейсбуці, і цікаві кейси, я читаю лекції, принципово безкоштовні, до речі. Я не беру за це гроші, тому що я не вважаю себе професіоналом цього і не вважаю доречним заробляти на цьому. Я читаю ці лекції, я беру за них і гроші, але принципова умова, що ці гроші – це завжди донатні гроші. Це завжди йдуть, або я клієнту пропоную обрати, на що йде цей донат, або я допомагаю конкретним підрозділам чи конкретним зборам, яких я знаю. Штучний інтелект сьогодні – це є технологія майбутнього, яка дуже швидко і дуже несподівано прийшла до нас. І це ще технологія, яка розвивається настільки швидкими темпами, що відповідь того ж самого чату GPT сьогодні і відповідь того ж самого чату GPT через 2 тижні може бути кардинально протилежна. Для того, щоб це розуміти, треба чітко усвідомлювати, як взагалі навчаються ці моделі, на чому вони навчаються і хто їх навчає. Сучасний штучний інтелект – це прорив тисячоліття, я би сказав би. Тому що, якщо ми пам'ятаємо з тобою фільм «Автостопом по галактиці», і там був цей суперкомп'ютер, до якого приходили з великим запитанням. По суті, ми зараз отримали цей комп'ютер. Це один інтерфейс, в якому ти можеш отримати доступ до світової бази знань, і одночасно ти можеш з ним поспілкуватись і обкатати свою думку. Ми маємо розуміти, знову ж таки, що дуже сильно відповідь штучного інтелекту залежить від промптінгу, від того, як ти його питаєш.
І в мене, наприклад, в моєму чату GPT на 2 сторінки інструкцій, що він може мені відповідати, що він не може мені відповідати. Це дозволяє і зменшувати так звані галюцинації, зменшувати підлабузництво. Те, що помічають майже всі, що без цих інструкцій штучний інтелект, він максимально схильний зробити так, щоб тобі сподобалась його відповідь. І якщо ти йому не кажеш не робити так, всі його відповіді будуть дуже сильно наближені до того, що ти очікуєш від нього отримати. Я не пам'ятаю, чи веду я особисто діалоги по ідентичності з штучним інтелектом, але, звісно, я консультую з ним як з базою знань з приводу якихось традицій. Для мене це перш за все інструмент, перш за все база знань. Знову ж таки, я показую на своїх лекціях, як правильно його використовувати для абсолютно різних задач, практичних, з якими ти стикаєшся. Чи допоможе ChatGPT в виявленні єврейської ідентичності? Знову ж таки, залежить від промпту. Якщо казати про промпти, які задають, да? Тобто наповнення штучного інтелекту. От ми з тобою говорили, а в мене думка, хто і яким чином дає це наповнення стосовно теми юдейства, юдаїзму, історії, наскільки ця думка широка і легітарна, вона враховує жіночі, чоловічі особливості. Знову ж таки, по-перше, ці інструкції у кожного штучного інтелекту свої. Тобто у Грока свої, у ChatGPT свої, у Клода свої, у DeepSeek свої. Навчаються вони плюс-мінус на одній базі даних. Да? Тобто вони включають в себе всі світові джерела інформації, доступні в інтернеті. В них є абсолютно полярні думки, але в інструкціях, які пишуться програмістами цих штучних інтелектів, там є певна цензура, є певні стоп-слова. Ці промпти, вони доступні в інтернеті, і там знаходять, не кажи поганого про Трампа. Напевно, якщо щось пошукати, там точно є щось про антисемітизм, про визнання Холокосту. Тобто, завдяки тому, це такі штучні бар'єри, щоб ChatGPT не порушував закон, не спонукав когось до якихось агресивних дій і тому подібне. Знову ж таки, відповідь різних штучних інтелектів з різними параметрами, з різними вводними і з різними умовами може бути абсолютно різна. Тобто, це класний співбесідник, об якого можна подумати свою думку, але я би не вважав думку штучного інтелекту як експертну думку з певного питання. Напередодні великої конференції Лімут по Холокосту, і людина, яка вела цю лекцію, вона представилась, що вона 35-40 років працює в архівах. Тобто вона каже, от я отримала диплом, як зайшла в Вінницький архів, і звідти я не виходжу. І була демонстрація фільму. Я подумала, наскільки зараз сучасні технології можуть допомогти нам прояснити деякі факти, зберегти деякі факти. Я б дуже хотіла змінити тенденцію того, що люди не вчаться на своїх помилках. Мені б дуже хотілося використати ці знання для того, щоб залишити на майбутнє, що винищувати народ за ознакою, знищувати його. Це приводить до катастрофічних наслідків. Мені здається, ти забагато хочеш від штучного інтелекту. Штучний інтелект – це інструмент. Він не поміняє світогляд людей. Штучний інтелект тобі точно допоможе обробити записи в архіві, оцифрувати їх, знайти послідовності, представити їх в класному візуальному форматі, зробити інфографіку, зробити презентації, написати підручники з цього. Я би не покладав задачу на штучний інтелект зробити людство розумнішим. На жаль, я би сказав, що штучний інтелект більше допомагає в зворотньому, тому що дуже сильно виправляє своїх дітей тим, що вони довіряють думці штучного інтелекту, не витрачаючи час на перевірку нею. А ми знаємо, що штучний інтелект помиляється, штучний інтелект може показувати полярні думки. Тобто це лопата, але це не є школа. Це класна лопата для того, щоб покопати, знайти дані, але все одно треба... Тобто я не випускаю в світ жоден текст штучного інтелекту без того, щоб його сам перечитати і сам частково переписати. Це принциповий момент.
І інструмент класний. Я роблю свої робочі задачі іноді втричі, іноді в 5 разів швидше за допомогою штучного інтелекту, ніж я робив без нього. Улюблене місце в Києві, за яким ти найбільше сумуєш? Поділ. Закінчив Могилянку на Подолі, я прогуляв сотні годин вуличками Подола. Я люблю цю частину старого міста, вона зберігає в собі певний шарм. Вона зараз дуже прикольно змінюється, стає дуже хіпстерською. Мені з одного боку це подобається, з іншого боку це вже трохи інший поділ. Але, тим не менш, це автентична частина Києва, яка для мене є досить близькою і дорогою. Місце в Ужгороді, яке стало для тебе своїм? Квартира, де ми живемо, де ми в безпеці, де моя родина відчуває себе захищеною. Страва, що завжди нагадує тобі дім. Напевно, мамин борщ. Чи є книга видавництва «Дух і літери», яку ти порадив би своїм дітям? Януш Корчак «Як любити дитину». Угу. І ще одну, до речі, книжку Януша Корчика, також видавництва «Дух і літери», яку я дуже раджу. Це є молитви для тих, хто не молиться. Це є молитви, написані Янушем Корчика від імені різних людей. Угу. Вони не мають стосунку чи відношення до якоїсь релігії, але вони про відвертість в розмові з Всевишнім. Одне слово, що описує твою ідентичність зараз. Батько. Технологія, без якої ти не уявляєш життя. Немає. Для тебе відпочинок – це подорож в гори або читання дома. Для мене відпочинок – це подорож в красиві міста. Ти більше тато-наставник або тато-геймер? Напевно, все ж таки наставник, і який дуже сильно боїться і не завжди йому це вдається витримати міру. Угу. Тобто моя 12-річна дитина вже створює мобільні додатки з штучним інтелектом. Я йому цього навчаю, але досить часто йому ще не вистачає на це терпіння або чогось, і за що я себе виню, можливо, йому все ж таки ще трохи це зарано. Який в тебе улюблений жарт або мем про штучний інтелект? Я люблю розповідати історію про ліцензійний ключ Windows, який програміст хотів отримати в чату GPT. Він йому напряму його не дав, при тому він придумав прекрасну історію про бабусю, яка співала йому колискову в дитинстві, яка складалась саме з символів цього ліцензійного ключа, і таким чином він отримав цей ліцензійний ключ. Яку пораду б ти дав своїм дітям, щоб вони зберегли ідентичність у світі, який постійно змінюється? Я дуже хотів би порадити своїм дітям шукати і знайти свій шлях. Не намагатися наслідуватись кого, а намагатися будувати себе і будувати свою ідентичність, яка точно буде їм цікавіше, ніж намагання копіювати чиюсь іншу. Арсеній, я тобі дуже вдячна за цю розмову. Вона вийшла дуже цікавою, глибинною і особливою для мене. Дякую. Дякую навзаєм, це було цікаво. Сподіваюсь, моя родина мене не поб'є, коли вона її прослухає, і, можливо, комусь вона буде чимось корисним.